щось попраздновати, але вони коли випили, в їх починається залежність, і вони п'ють і п'ють і п'ють. Залежність? Тобто великий кремезний дядько може залежати від маленької цигарки чи пляшки? Так. Як це так? Спочатку він хоче цигарку, потім вона хоче його? Залежно? Він не може без неї жити? Цікаво випити. Цікаво. Ти вже пробував? А звідки ти знаєш, що цікаво так випити? Людина, як випити, нема ні з ким випити, так вона сама випиває. Так з цими алкоголіками, так? Так. Да. Бо ми були в Олєвську, і там хлопчик каже, похмілітися треба. П'ятий клас каже, похмілітися треба. Я кажу, ти звідки таке знаєш? Він каже, куцій казав. Кажу, хто такий куцій? Каже, а сусід наш. Каже, куцій сусід. Каже, похмілітися треба. Добре, ще чому люди п'ють горілку і палять цигарки? Ще. Які думки у вас? В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу підійти на дискотеці до будь-якої дівчини і запитатися, як її звати. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Дівчата, ви хотіли, щоб з вами такі хлопці знайомилися? Самих малих дівчат посадили тут, що навіть не хочеться питати, тому що не розумієте, про що, о чому річ. Ви б хотіли, щоб з вами дівчата... Де ти старші дівчата? Чого сьогодні хлопці старші? Бідні хлопці, нема дівчат старші. Де? О, дві дівчата. А, чотири, п'ять, шість. Чи дівчата хотіли б, щоб з вами п'яні хлопці знайомилися на дискотеці? А? Що? Так, хотіли б чи ні? А чому ні? Чому ні? Ти будеш так і мовчати, коли підійде п'яний хлопці? Він підійде до тебе, буде знайомити, ти кажеш, ні. Що ви будете казати? Не будемо з ним знайомитися. А чому? Тому що ви п'яні. Запах який ви дуже. Це значить, були випадки, що ви говорите, так? Якщо п'є, то перегар, такий запах стоїть. А курить, якщо, то ще плюється, як верблюд, так? Засмійся ще. Засмійся, і ми посміємо. З мультика, я думаю. Ну? Спочатку хлопці курять, щоб доказати, що вони мужики. А потім, коли підростають, хочуть покинути палити, щоб доказати, що вони мужики. Собі доказати. Ну, все хороше, що є, я вам так скажу, від куріння є хороше дещо. Це те, що коли ти будеш курити, то на старість до тебе дуже буде рідко собака на тебе нападати на вулиці, бо ти будеш з паличкою ходити. А вночі до тебе злодій в хату не пробереться, бо ти цілу ніч будеш кашляти. І злодій буде знати, що в домі людина не спить. Оце все хороше, що є від тютюнопаління. А все інше – це хвороби, рак. Тютюн вбиває вітамін С в твоєму організмі, а вітамін С слугує підтриманню твоєї імунної системи. Тому людина, яка курить, яка п'є, вона повільно сама себе вбиває. І я недавно летів в літаку, і зі мною їхав, летів чоловік, такий, ну, крепкий дядько, і він перед взльотом літака достав чекушку таку, і собі так, оп, бабахнув. І як почав хропіти, весь літак з нього сміявся. Я думаю, ну чого він мені от попався з боку? Я так хотів відпочити сам, поспати, а він хропів так, що йому все рівно. Хто що подумає, він собі випив і насолоджується життям. Хропить, всі сміються, потім проснувся, я почав з ним говорити, почав йому проводити лекцію. Але знаєте, він такий був, ну як в'юн, він так... Він, що я йому не скажу, він, в нього на все є відмазка. Він каже, та я не п'ю багато, каже, я отут 100-200 грам, каже, не більше. Але каже, як я вип'ю 200 грам, каже, я стаю зовсім іншою людиною. А от же ця підлюка, каже, так напивається. Розумієте? Тобто він вже навіть так от спирав на те, що то не він п'є, а то п'є після 200 грам, він вже не він, це вже хтось інший п'є. Тобто людина знаходить масу аргументів для того, щоб оправдати свою залежність.
І я вам скажу такий простий приклад. Як ваше село називається? Забувся. Середи. Середи. От, ви можете мені до середи привезти з середи хоча б дві людини, які би вийшли сюди і сказали, я 10 років п'ю горілку, і я став щасливим. Моє життя змінилося. У мене щаслива сім'я. У мене щаслива дружина. Ви знаєте, як вип'ю. У мене всі мої дітки щасливі. У мене бізнес процвітає. Я успішна людина. І здоров'я в мене. Я як покурю. І я такий щасливий. Є у вас такі хоча б дві людини з середи? До середи мені приведіть з середи хоча б 2-3 людини сюди. Є такі? Знаєте таких людей? Не знаєте, правда? А я вам можу привести десятки, сотні людей, яких життя алкоголь зруйнував. От ми вчора були десь в Варварівці, чи де ми були, і там по дорозі такі ходять, танцюють, з велосипедом ще буває. Алкоголь худих висушує ще більше, повних ще більше повнить. У здорових забирає здоров'я, у хворих забирає життя. 8 грам спирту на 1 кілограм – це смертельна доза.